хотів би прочитати вам уривок із поеми «Ностальгія», де згадується Яблунівська школа. Тому... Згадав я Чигирин, моя печаль, ти народилась там і там зросла. Ти заглядала, ніби сонце чали Богданові у вікна, як бджола сідала на розквіття, перев'яли козацьких мрій. А як зима прийшла, шукала меду в сніговому полі, умирала й воскресала ти в неволі. Жива, у моєму серці ти тремтиш, державна чигиринська ностальгія, сяйніша ти, як Прага чи Париж. Тебе ніхто стлумити не зуміє, бо ти глибока, ніби тиша, тиш. В тобі ранкове сонце ніжно тліє, світає України безбереж. Як я помру, ніколи ти не умреш. Десь там Анастасія Курсунівська, учителька моя з Чигирина, тривожна, як мелодія упівська, встає в моїй душі з самого дна. Стопчатів мій і школа Яблунівська, і ще чиясь душа неголосна, напевно пам'ятають Анастасію, чий образ я в думках своїх мріїв. 44-й рік, гремлять бої, червоний окупант боїться ночі, а вчителька веде мене в свої холодноярські спогади і обочі, де підпливали кров'ю ручаї, де наче сни Тарасові пророчі, нові часи займали Чигирин, і зацвітав свободи ніжний Крим. Чекали там із Києва підмоги, оточені козацькі курені, кипіли наче на Дніпрі пороги, під льотом коней пагорби курні, там відбивались і горіли стоги, роса червона грала на стерні. Про це я потім прочитав, одначе та перша оповідь донині плаче. Там, де гуляв бездомний Галайда, висвячувався Гонтов гайдамаки, там вибухнула сила молода, мамай щириця, братця Цюцюпаки, і довго здобувала там орда, ліси порожні сині байраки. Анастасія Львівна, де ж ви є? Ваш Чигирин із попелу встає. Вона дивилась на блакитні гори і плакала. Рятунку їм нема, бо вже на шешори та кришори чекає безпощадна колема. Та був той плач, як поклик непокори, що юне серце щемом перейма. В сльозі світила туга України, так небо світить крізь вікно руїни. Збудився в космачі холодний яр, на кичерах повстанські сотні й чоти, козацький дух підпалює, мов жар, опришківські давно погаслі гноти, там ходить довго ж лісовий владар, з ним богуни, залізники, чорноти, в тих іменах собою ми були. Тепер ми українці чи хахли? Невже єднають нас лишень кодоли та рецязі наковані в Москві? Невже потяли нас і розпороли нові гетьмани і раби нові? Невже тепер не затремтять ніколи наш дух, немов стріла на тетиві? І хто напне рятуючого лука, як скрізь панує мста, а не розпука? А може й ви собою не були, коли на прю ставали за свободу, боролись, може, тільки для хвали та возвеличення свого роду? А коли ні, то нащо ви зняли цю зваду ворожнечу і незгоду, що розриває нас, як динаміт, калічить нашу волю білий світ? Хахли зникають, наче ті пігмеї, але ознака їхня родова, защеплена в глибінь землі моєї, вилазить з неї вперто, як трава. Виходять в патріоти фарисеї, втрачають силу праведні слова, а праведники на своїй гордині стоять, як поруйновані святині. Не вбила нас покора, а пиха, ота ж таки хахлацька, неумируща, подоба первородного гріха, в непогрішимих праведниках суща, проб'є нам серце, ніби сталь глуха, непощадима, кревна, рідна, злюща, і ми безкровні, кволі і бліді, рабами знову станемо тоді. Ми знов тоді затужим за собою, за волею, що нам послав Господь. Ми житимем сплямовані ганьбою, бо рабство не зуміли побороть у власних душах, зморених злобою. Самі на себе одягли оброть, стражденники і борці за ідеали, самі себе у собицях здолали. Замкнися, слово, одійди, Маро, Касандрою я не бажаю бути, я краще поламаю це перо, щоб зупинити його пророцтво люте. А ви погляньте, он тече Дніпро, у ньому повну стронцію отрути, та звільна очищається вода, як та блакить, то світня молода.